Минулого року українці сплачували податок лише за житлову нерухомість. Однак вже з 1 січня 2015 року, відповідно до змін у Податковому кодексі, оподатковується і нежитлова нерухомість. Я хочу звернутися до юридичних осіб, до підприємств, хто є власниками нежитлової нерухомості. В Податковому кодексі чітко прописано перелік видів нежитлової нерухомості, а також перелік видів, які пільгуються, тобто які не підпадають під оподаткування. Наприклад, є підприємство, в якого є виробничі якісь площі, складські приміщення і є адміністративна будівля, тобто офіс. То за виробничі приміщення, за складські приміщення, за приміщення, наприклад, які використовують у своїй діяльності сільськогосподарські товаровиробники, податок на нежитлову нерухомість, він не сплачується, тому що ці об'єкти, це прописано, вони не є об'єктами оподаткування взагалі. А от офісні приміщення, тобто адміністративні будівлі, зокрема, це буде поширеним випадком, вони підпадають під об'єкт оподаткування податку на нерухомість. Ця норма закону про оподаткування нежитлової нерухомості для юридичних осіб почала діяти з 1 січня 2015 року. До 20 лютого юридичні особи повинні подати декларацію з нарахування податку за нежитлову нерухомість. Оця сума річна податку, вона розбивається рівними частками поквартально і підлягає відповідній сплаті. Тому всі юридичні особи повинні запам'ятати, що тільки фізичні особи будуть сплачувати за новими правилами в наступному році, за минулий, а юридичні особи вже зараз. Пільгових квадратних метрів для нежитлової нерухомості немає. Нежитлова нерухомість у вигляді гаражів чи автостоянок теж оподатковується. Гаражі, наземні, підземні, також станції технічного обслуговування автомобілів, криті автостоянки – це теж об'єкти нежитлової нерухомості, які не пільгуються, за які потрібно буде сплачувати податок. Знову ж таки, наголошую, фізичним особам в наступному році, а юридичним особам в цьому році. Розмір ставок податку нежитлової нерухомості встановлює місцева влада. Олександрійська міська рада на сесії встановила для готельних будівель, барів, ресторанів, готелів та для офісних будівель, які використовуються для конторських цілей, фінансового обслуговування та як адміністративно-побутові будівлі, ставку податку у розмірі 0,5% від мінімальної заробітної плати, тобто 6 гривень 9 копійок за 1 квадратний метр. А от для офісних будівель промислових підприємств ставка податку становитиме 0,25% або трохи більше 3 гривень за квадратний метр. Торгівельні будівлі, торгові центри, магазини, СТО, кафе теж оподатковуватимуться за ставкою у 0,25% від мінімальної зарплати. Найнижчу ставку податку міська рада встановила для гаражів та критих автостоянок і господарських будівель, таких як сараї, літні кухні, погреби, вбиральні, навіси, майстерні. Вона складає 0,1% або 1 гривню 20 копійок за квадратний метр. Найвища ставка податку для казино та ігорних будинків, якщо такі з'являться в Олександрії, то оподатковуватимуться за ставкою в 1%, тобто 12 гривень 18 копійок за квадратний метр. Юридичні особи Олександрії сплачуватимуть податок за нерухомість за такими ставками, починаючи з першого кварталу 2015 року.